тривожну громаду. І після вражень цієї сьогоднішньої ночі, в часі війни на нашій землі, ми приходимо в день 9 березня сюди до стіп великого генія, великого світоча, просвітителя, будителя нашого українського народу Тараса Шевченка, якого мама привела на світ в далекому 1814 році. І здавалось би нам, коли минають десятки літ, минають століття, чому жива така пам'ять залишається? Сьогодні в нашому церковному календарі віднайдення чесної голови Івана Хрестителя. Тисячі років проминуло. А чому християни так дорожать головою Івана Хрестителя? Дозвольте цей історичний штрих собі і вам пригадати. Хто такий Іван Хреститель? Живе перед народженням Ісуса Христа на землі і останній з пророків старозавітніх, який на чорне каже чорне, а на біле біле. Зате він удостоївся смерті мученика, де Ірод, якому Іван Хреститель вказував, що не личить жити аморально, не личить мати жінку брата твого. Іродіяда помститься, де при бенкеті скаже принести на полумиску голову Івана Хрестителя. І каже нам Євангелія, що учні взяли тіло Ісуса і похоронили. А яка була доля голови? Ніхто не знав. Минали десятки, століття, а християнам було дуже важливо віднайти голову Івана Хрестителя. Чому ця голова така важлива? Бо й взагалі, чому особа Івана Хрестителя займає таке чільне місце в церковному календарі? Бо перед головою Івана Хрестителя схилив голову Ісус. На Йордані, коли просить Івана хрещення, християни дорожать святцями. Ми їх називаємо, цю голову, яку віднаходили Івана Хрестителя, християни – мощі. З церковно-слав'янської мови – мощ, міць, сила. Чому наша українська земля, бо й не тільки земля, але всюди, де є українці в широкому світі, в еміграції, чому вони собі перед очі ставили, якщо не великий такий пам'ятник Шевченка, як тут у нас у місті, то принаймні поголів'я, бюст, погруддя Тараса Шевченка? Щоби нам, дорогі українці, сущим тут на землі, чи в Росіяні сущі, щоби завжди ця голова Шевченка, мудра голова, геній, будитель нашого народу, щоб завжди до нас промовляв. Як він промовляє до нас? Минулі десятиліття, як він промовляє в рік війни? Попри ті зриви ракетів, бомб, які падають на наші голови, ми не сміємо голову опустити до землі. Вгору піднесімо серця. Дуже промовистий є Шевченко в той час, коли нас схиляють стати на коліна. Християни возлюблені. І це не мов би такий поштовх дає Іван Хреститель. Це і та особа, яка завжди є динамічна. Ніколи не зупиняється. Ніколи не заткує назад. А завжди йде вперед. Християнин у ранній церкві християнство позначали нерозпізнавальним знаком, як ми з вами розпізнаємося зараз. Знаком був не хрест християн, а була риба. І кожен візуально, хто дивився, розуміє, що жива риба, активна риба, вона пливе проти течії. Мертву рибу течія несе. Справді, цей великий, не тільки геній, але й християнин Тарас Шевченко завжди плив проти течії.
Це динаміка Тараса Шевченка, це пензель в його руках, це його перо, це його невмируще слово. Як є важливо нам з вами не дати, мої дорогі, сьогодні той час, тої плинності такої. Живемо у великих страхах, щоб ми не зів'яли. Тому приходимо кожного року, а особливо у час війни, до стіп Тараса Шевченка. Як умру, то поховайте. Не забудьте пом'янути тим тихим словом, тим словом тишини. Ми згадали в Святій Літургії, зараз у храмі, тут в панахиді. І нехай оцей невмирущий кобзар промовляє завжди у серцях наших. Амінь.